Після веселого і гамірного Нового року до нас приходять улюблені різдвяні свята. А що може бути краще, ніж зібратися у сімейному колі із найближчими і найдорожчими? Серед них, звісно ж, і похресники. Як обрати їм святкові солодощі, ви дізнаєтесь у програмі «Споживчий кош». Як ви ставитесь до картонних оцих коробочок чи м'яких іграшок для солодощів? Ви такі купуєте чи щось інше? Ну, дивлячись, яке там розфасовка. Тобто, як, що ви звертаєте увагу? Ну, дизайн – це раз. І якщо там за дизайн тільки платити, а не за те, що там внутрі, то, звичайно, треба брати на рознавіс брати і купити. А якщо купуєте в коробці, чи звертаєте ви увагу на терміни придатності, на склад цукерок в коробці? Ну, термін придатності як там можна визначити? Визначити неможливо в коробці термін придатності. Можна купити там невідомо що. А так, ну, а звичайно, всі, наверно, звертають на термін, тому що для дітей покупаєш. Як ставитись до ціни? Цінова категорія. На досить дорогі ці цукерки цього року, наприклад. Ну, якщо натуральний інгредієнти, тобто шоколад правильний, все правильно, то вони не будуть дешевими ніколи. А якщо вони там, це соя там якась, то звичайно буде дешеві. Якщо дешеві купиш, так і їстимеш. Ні, не купую в коробках. Чому? Краще на розвіз. Чому? Ну, більш упевнена, бачу їхню якість і вигляд. Тобто вам в картонних коробках не подобається? Ні. І в яких іграшках не подобається? Не дуже. А цукерки якого виробника? Вітчизняні чи, можливо, закордонні? Вітчизняні. Не було у вас ніяких прикрих випадків там, з алергічними проявами? Ні, чи щось? Слава Богу, не було. А що там орієнтуватися? Брать, куплять? Будь-які. Ні, ну, в середньому ціна. Не сильно дорогі, не сильно дешеві. Тобто для вас важлива ціна? Ну, і вкус, звісно. Але ж ви смак потім дізнаєтесь тільки, коли відкрите коробку. Як ви орієнтуєтесь от зовнішній вигляд? Дивитесь на термін придатності, ну, на склад. Да. Термін придатності в основному. І виробник. Традиція дарувати дітям на Новий рік солодкі подарунки бере початок з радянських часів. Наші батьки ще пам'ятають той час, коли ці сюрпризи були розвішені прямо на ялинці у вигляді пряників, цукерок і бомб – прототипів нинішнього кіндер-сюрпризу. Таку бомбу склеювали з пап'є-маше, а всередину клали цукерку або саморобну дрібничку. Вішали на ялинку і бонбон'єрки – коробочки, скриньки або кошики з тисненого картону із солодощами. За тих часів дитячий новорічний подарунок був величезним дефіцитом. Отримати його могли лише ті малята, батьки яких були членами профспілки. На роботі видавали казкові валізки, які формували не окремі виробники, а вся вітчизняна кондитерська промисловість тих років. Сьогодні ж українські виробники починають готуватися до новорічного буму ледь не з літа. Адже ринок дитячих новорічних подарунків є актуальним усього кілька тижнів на рік. А ось прибутки від продажу цього нехитрого товару неабиякі. Одні розкладки пропонують святкові набори цукерок у традиційних картонних коробках, інші – у формі м'яких іграшок, наповнених солодощами. А що ж обрати? Втім, під виглядом новорічних подарунків поряд із оригінальними солодощами на прилавках лежать і звичайні упаковки цукерок із новорічною символікою або листівкою на коробці. Представники торгових мереж не менш винахідливі, ніж виробники солодощів. Разом із новорічними валізками на прилавок потрапляють геть сторонні товари, наприклад, залежалі коробки з халвою або печивом. Усе це змітає лавина покупців, у тому числі й товари з простроченим терміном придатності. А вже на вміст подарунків, зокрема й на вагу цукерок та на їхню вартість під час свята ніхто не звертає уваги. Хоча часто виявляється, що барвиста тара значно дорожча за їх наповнення – дешевих вафель і карамельок. Всього за текущий год лабораторіями центру перевірено 2726 образців пищевої продукції і продовольственного сырья. Из них 120 образцов не соответствовали требованиям нормативной документации. Например, из 111 образцов, предоставленных в рамках Госнадзора, 25 образцов, что составляет 22,5%, не соответствовали требованиям нормативной документации. Подарунки не містять повної інформації для споживачів, тобто на коробці зазначено термін придатності, склад, але жодної інформації про вміст самих цукерок. Обов'язково
дата изготовления, срок годности. Все это, если этого покупатель не видит на этикетке, это его должно насторожить. Лучше не взять этот продукт. За подарункові цукерки ми добряче переплачуємо, у деяких випадках майже двічі. Ясна річ, що красива упаковка коштує грошей, але викладати за картонну коробочку зайві 15, а то й 25 гривень – це занадто. Обращайте внимание на содержание пищевых добавок. Некоторые пищевые добавки якобы вредны в больших количествах, но канцерогены имеют свойство накапливаться в организме. Поэтому обращайте внимание на эти пищевые добавки. Кроме того, много пищевых добавок используется для усиления вкуса. То есть фактически мы обманываем себя. Любая модификация продукта делает его потенциально опасным. Длительный срок хранения должен насторожить потребителя. Это означает, что там много консервантов в этом продукте. Для того, щоб зробити повний аналіз цукерки і визначити її вміст, у лабораторії треба витратити досить велику суму. Для пересічного черкасця подібні кошти занадто великі. Відтак якість солодощів громадяни визначають переважно на око. Шоколадні, які? Ну, в наборі в картонних коробках. Ну, звісно, звісно. Як покупати, як вибираєте? Вибираю в основному Мілку. Мені подобається Мілка. Для дитини або Кіндер. То есть то, что вы раньше уже пробовали? Ну, конечно, да. А вот мягкие игрушки с подарками? Естественно. Ну, почему? Вот для вас важна цена, качество. Качество. Главное, чтобы не было много пуха, чтобы рот не сунуло, и все. А вот цена у вас не бывает? Дорогие вот эти игрушки? Ну, конечно, дорогие, да. Ну, а что делать? Для ребенка ничего не жалко, тем более ребенок у меня на инвалидности. Вам были какие-то, может, последствия вот от сладостей? Какие-то аллергии, может? Да, была, да. И сейчас даже есть аллергия у нас. И вы все равно покупать будете? На мед у нас аллергия, на сладкое аллергия. Ну, конечно, а что делать, как ребенок просит? У меня знакомый продавец. Я ей полностью доверяю. Из дешевых конфет для внуков я не брала. Брала те, что хорошие. Она говорит, эти хорошие, эти хорошие. Ну, наче своя не скажет, что погано. Потому что было так, что я пришла в магазин, купляла конфеты, а там черви оказались. Я использовала только пакетик, а ті конфети всі викинула і вкладувала свої. Тобто тепер треба мати не лише людину на м'ясі і молоці, а ще й на цукерках, так? Ну, ви знаєте, так зложилося обставини, що да, треба скрізь мати і ще своїх, щоб наче не всунули якусь гадость. Чого-чого, а упаковок, які тішать око малюків і батьків, з'явилося надзвичайно багато. Це і поліпропіленові або фольговані барвисті пакетики, і пластмасові контейнери-іграшки, і полотняні мішечки ручної роботи з вишивкою. Але головним хітом сезону 2012-го стала м'яка іграшка-дракончик, наповнена цукерками і іншими солодощами. На жаль, такий презент доступний далеко не кожному. Його вартість коливається від 50 до 100 гривень. Втім, як правило, це звичайні валізки, скриньки або коробки. Подарунків класу преміум значно менше. Виробники орієнтуються здебільшого на пересічного покупця з середньостатистичним доходом. Споживачі засвідчують, що вміст подарунків змінився в кращий бік, але все ж таки частка нечесних пакетів, коли всередині опиняються дешеві карамелі, ще велика. Вага подарунків коливається від 300 грамів до кілограма. Найчастіше купують упаковки вагою 500-600 грамів. Вони коштують у межах 23 гривень. Цінова політика дуже різна. Є цукерки і за 12 гривень, є і за 120. Звичайно, залежно і від якості, і від складу набору. Але дуже дорогі, я навіть не знаю, хто їх купує, тому що немає сенсу в таких дорогих подарунках. Ми беремо середньої вартості подарунки. Напевно, у жодній країні світу новорічні свята не відзначають із таким розмахом, як у нас. Більшість батьків записали своїх дітей на 3-4 новорічні ранки. І на кожному із них маленького ласуна чекає подарунок, якість якого залишає бажати кращого. Ми вдома практикуємо давати по кілька цукерок. Тобто діти побачили, що є подарунок, розгорнули його, подивилися. Я дозволяю взяти кілька цукерок. Потім ми ставимо цей подарунок і там протягом, ну, я не знаю, тиждень чи скільки є у них, щоб його використати, щоб його з'їсти. Треба просто знати міру, оскільки ми дуже бачимо багато пацієнтів іменно під час новорічних свят.
Оскільки йде дуже багато солодощів, і це впливає явно на шкіру. Тобто ми бачимо, що на шкірі в цей час може бути діатезів, алергічних дерматитів. Ми просто будемо говорити про те, що треба просто їсти їх, треба їсти їх в міру. В період після новорічних свят дитячі поліклініки переповнені дітьми з різними скаргами. Це і діатез, і хворі зубки, і шлункові розлади. Батьки зайняті собою і не контролюють, скільки солодощів з'їдають їх чада за святкові дні. Як результат, понад 70% українських дітей з 5-річного віку страждають на карієс. Алергічні прояви – теж поширене явище. Можна їсти і шоколадні цукерки, і їсти, можливо, і карамельки, але повинна бути міра, повинна бути міра. Але якби на мене, то я, мабуть, би, можливо, навіть сама робила цукерки своїм дітям, використовуючи якісь натуральні інгредієнти. Останнім часом багато батьків воліють добирати новорічні солодощі самотужки. Благо, на ринку можна купити на вагу різноманітну кондитерську продукцію за прийнятну ціну. Ті цукерки, які ми купуємо, я впевнена у виробниках, це українські виробники. Ми завжди стараємося брати цукерки найсвіжіші, щоб строк випуску їх був недавній. І ну, більшість із тих цукерок, що ми купуємо, вони коштують, ну, скажімо так, не дуже дешево, але не дуже й дорого. І якість у них нормальна. Тобто я ніколи, у нас не було випадків ніяких там отруєнь або ще якихось інших негативних впливів на здоров'я дітей. Без них не обходиться, тому що діти дуже люблять цукерки різноманітні, шоколади, і приносять цукерки, і дарують, і без них не обходиться, тому я не забороняю, але дозую кількість. Збираючи подарунок власноруч, ви застраховані від придбання кота у мішку у вигляді дешевих карамельок. Чимало тат і мам переймаються не лише якістю та вартістю солодощів, а й здоров'ям своїх дітей. Дітям від 1 року в новорічний подарунок можна покласти зефір, пастилу, лукум, вафлі з фруктовою начинкою, не забуваючи, що перевагу слід віддавати білим виробам – без барвників, ароматизаторів і шоколадної глазурі. Усі ці солодощі містять пектин, який поліпшує роботу шлунково-кишкового тракту. Бажано вилучити з подарунка льодяники. Вони створюють у роті солодке середовище, що призводить до швидкої руйнації емалі зубів. У будь-якому разі зловживати солодощами не варто. Добова норма кондитерських виробів для дитини до 3 років – 10-15 грамів, трохи старшої – 20 грамів, що відповідає одній вафлі або одній-двом цукеркам на день. В першу чергу до нас звертаються ті пацієнти, які мають на шкірі висипку і вона свербить. Це їх турбує, вони до нас звертаються за допомогою. Якщо десь на шкірі є висипка, повинні сісти на дієту. І в деяких це виходить. І дійсно дієта дає той гарний результат, коли на шкірі висипка зменшується, повністю проходить. Якщо через брак часу ви досі не придбали солодких подарунків своїм малечі, мерщі до магазину. Там матимете вибір для того, щоб зробити свято радісним та солодшим.